Ну, так что у меня команда, я уснула, проснулась, уже все есть, Жан пошел в школу. Чуєш, ти ще не в сознанні просто. Ти навіть зараз таке мелиш. Це наркоз виходить? Така тюня. Це просто наркоз виходить. Да, то я ж скажу, ти про яку школу розмовляєш, про якісь вкради мене щось. Ну, слава Богу, що все зробили, все почистили. Зараз пройде. Пройде пару часов і все. Скажеш мені, позвониш, я приїду, заберу тебе. Мені не хочуть приходити. Не хочуть? А що, коли? Завтра? Да, да, но я буду проситься очень. Ну попросись, если не, ну буду уже сидеть с малым, я как-то всю ночь переживу, ну шо. Я хочу есть, я голодная, ничего не ела. А ты хочешь зараз кушать, и шо? Ну спитай, если тебе можно, если, блин, я тебе что-то привезу. Я хочу пиццу, а мармия. У тебя такой голос, я взагалі его не знаю. Купить пиццу? Ти спочатку спитай, можна тобі її чи ні, я тобі замовлю пиццу. Ні, я хочу замовити пиццу. Ну, давай, якщо ти прийдеш, то... Даже якщо я прийду, я не придумаю насчет пиццу. Наш син перевертається. Наш, говорю, син перевертається. А тому що мене не зустріли. А он меня ищет. Лучше бы ты компот от этой бутылки взял, чем псу пару холи. Я компот тебе жду, я его не пью. А и картошку фри хочу. Тебе нельзя, ты кормящая мама, тебе нельзя таке. Ти просто зараз голодна, ти покушаєш, тут є, що булочку з м'ясом з'їш. Я не хочу булочку з м'ясом, я хочу піцу моремію. Хорошо, піцу моремію з'їш, добре, все, домовились. Давай. Я картошку хочу теж. Добре, я зараз закажу тобі моремію маленьку. Картошку теж хочу. Мені все одно сьогодні нельзя буде скормити, я якраз поїм піцу. А, тобі завтра, да, тільки можна їсти? Кормити мене не можна сьогодні. Блін. А, груддю не можна кормити. Да. Друзі, їду забирати Ніку. Блін, не пристігнувся, все пілікає. Її зробили операцію, її вичистили, прочистили, в общем, під общим наркозом. Вона єлі-єлі щось оце розговорює. Блін, ну давай, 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 давай. Ну скільки ж можна цих, блін, машин, блін, проїжджає як. Зараз подивимося на Нікусю. Її хотіло ставити на ніч, але вона сказала, що вона з мал, ну, грудна дитина, їй тільки 6 днів, і що їй треба бути вдома. Груддю вона кормити не буде сьогодні, бо після наркозу ми будемо її кормити малюка смісями. Зараз. Заїжджаємо у лікарню. Катюня. Погано себе відчуваєш, да? Ти ще, наверное, спиш? А ну, зрачки покажи. Ні, нормальні такі, тонкі-тонкі. Все нормально? Нормально, просто слабость дуже. Ну, поїхали. Це твоя сумочка? Ні, не моя. Ого, ти навіть голос другий. Капець. Давай. Не тошнить? Ні, не тошнить просто. Сідай. Просто так не тошнить, бо то я сьогодні пірамічок, якого макнули у молоко. Да? Де я лізу. А що таке? Хорошо, а домой.
хочу сейчас оце купити. Це тобі приписали? Mm. Зараз поїдемо. Mm. Хірово, да, себе відчуваю? Та ні, мені неплохо, у мене нічого не болить, просто у мене слабость. Я воєлі голос подаю просто. Та, в тебе якийсь прям такий, ну, я не знаю. В роті сухо після анестезії, каже. Взагалі так п'єш, і губи сухі, в роті сухо. Мені просто тяжело розговорювати, і слабость така, як будто... Ну, то знаєш, як ти казав, психушки накалюють тебе, що ти не можеш, типу... А нічого зробити? Ну, в мене тіло якесь, ну... Ну, після анестезії, бачиш, якесь неподвіжне, ну, типу... То у тебе голос такий хріплий-хріплий. Ти мені взагалі дзвонила щось, вкради мене щось через вікно, щось там. Казала. Ну, воно шарики за ролики ще чуть-чуть, знаєш, заходить. Ні, в мене шарики за ролики були пару минут. Я там їм щось мовила якось. А тебе взагалі відключилися? Взагалі відключили повністю, да? Ну, нормально, все перенесла. Хто робив? Катя Петровна якась. А гроші брала? Ні, це тільки треба купити те, що вони використовували, віддали. А, їм привезти? Ну, так, да, вони ж там теж там всякі... А зараз прийти чи завтра можна? Не завтра. А, мені завтра ще треба приїхати на 8 утра. Щось там, ну, щось там на якусь процедуру до них приїхати. Ні-моє. Ну, слава Богу, що все нормально, бля. Зараз біжу, бігом, їдемо. На дивлення не було плохо взагалі. Не було, да? Не, і не то, що не... Тому що ти не їла нічого. Да, ти цілий день не їла, зараз компотик. Я... Ніка захотіла піцу. Як я хочу піцу. Ну, аморе міо, маленьку, що я тобі взяв. Я дуже хочу піцу і пити, просто любую. Я тебе зараз додому завезу, хоч а я зараз поїду, все куплю сам. І закрити, нам же ж передали посилку, треба буде забрати. Да, так, да, так, підписчики Ніки передали посилку. Так. Да. А так, я себе на удивлення, я думала, що мені взагалі плохо буде. Просто таке тіло, як бути неподвіжне. І голос тяжело подавати, розговорювати важко. Ну, слава Богу, що все нормально, вичистили. А ти, друзі, прикиньте, блін, якщо б вона не зайшла до гінеколога і там їй сказала, а давай просто провірся. Так, да, вона просто... Повірила б черкаським, і все, б ти, було б воспалення матки в 25 років, і хана, блін. Да. Вирізали б матку в 25 років. Да. Так що будьте... Я не знаю, дуже внимательно треба до цього відноситися. Повезло мені. Повезло, так. Да. Що у тебе Тимчук, да, це? Так. Вона, звісно, молодець. Так, да, я теж в шок, якщо чесно. Так? Да? Хороша, молодець. Молодець. Як знала, що треба перепровірити, розумієш? Вона просто очень. Умнічка. П'ять хочу, мені кажеться, я без калюжі пала. Так? Да? Так. Да. Щас. Поїдеш компотіка тьоті Наді нового з буфету. Компот шикарний. Холодний, стоїть, тебе чекає. Mm. Блін, це ремінь не ти, не я не пристігнули. Ну, а так будеш ти гуляти скоро. Да, скоро. Нам, кстати, вже розрішили. Ми сьогодні були в лікарні. Ми не знімали, ми малюка відвозили до педіатра. Да. І він сказав, можна гуляти навіть кілька, чи навіть весь день можна. Так, да, сказала, бо писали ж. А що, ми по піцу не йдемо? Зараз я заберу тобі, я тебе зараз відвезу і... А як же ж? Зараз я тебе лучше відвезу, лучше будь вдома. Будеш з дитиною, а я візьму тобі піцу зараз. Вона тим більше сказала через 20 хвилин. Тобто ще, о Боже, отак от діти вибігають. Отак вибіже, не дай Боже, бля, не все. Кажи м'ясо, ти під деревом, давай забираємо. Та ну ти що, нікусь. А ось о, диви, якийсь орк, бля. А ні, це не. Якийсь вурдалака собака. Боже, ззаді це люлька. Чи купиш оці лікарства заїхати? Всі, так? Да? Взагалі, оце можна заїхати утром купити. Вона каже, не обов'язково зараз. Зараз мені просто треба почати пити ці таблетки. Хорошо. То, що він плаче. Друзі, Ніка змогла назбирати молока через молокоотсос. Оце ось скільки з двох своїх бідончиків, сісік. Нафігачила. Вона просто не вийшло до цього. Ну нормально себе відчуваєш зараз? Прекрасно. Да? Mm. Це ж надо, людина після общого наркозу, і вона взагалі вже сидить з цицьками. Так хорошо. Ось отак от, трожик. Та я не буду дотравуватися. Оце вона скільки, зараз ще одну хоче банку влупити отаку. Бо сьогодні не можна малого кормити після наркозу, то я його кормлю. Цим, зараз покажу, чим кормлю. Я вже назбирав собі. Ось, бачите, нутрилон.
Единичка, саме такі баночки я накупив собі. І ось держу ще в шприцах уже набраних. Тобто я беру, тільки розігріваюся в бутилку хлопцю, гарячу воду тут є. І все, грію і потім даю вже малюку. Поки так. Зараз їду за дуже цікавою посилочкою, яку нам відправила підписники. Це відправили, точніше, Нікі. Нікі в інстаграмі, дівчина відправила щось. От хочу зараз забрати, бо вже 2 дні лежить, ми не встигли з народжуванням дитини. Зараз заїду та подивлюся, що там. Така обична утилітка. Чекаю, що зараз посилку буду отримувати. Маю 30 гривень. Ну все, отримав посилку, друзі. Аж самому цікаво, що тут. Зараз привезу Ніки і разом ми з вами подивимося, що тут. Це, повторюсь, це підписниця Ніки вислала подарунок. Казала, що ще декілька подарунків їй збиралась вислати. Пришла от твоей девочки Мария, ну, Миколаевна. Будешь открывать? Да. Давай, я хочу. Подивимся. Сейчас я выключу. Ого. И все знают, что я люблю. Это ж наклеила, потому что знают, что я люблю кошек. Ты ж Катюня. Она просто мне сказала, что я знаю, что... Ну, короче, она знает вот эту фишку мою про котики. Наклеила котика. О, мне там жалко открывать. Все буде Україна. Наші котики, дивись. Клас. Блін, а жалко открывать. Прикольно. Ну, упаковка классная. А ну. О, Ускита, ухи! Это по-гельмински. А это она купляла? Нет, это она делает. Сама выготовляет? Да. Друзья, девчина сама рубит. Красиво. Класс. Она говорит, что это типа игрушка-погремушка, погремушка в этой, в шляпке. И если, говорит, не понравится, что оно гремит, то можно шапочку отшить, и будет просто котик. Чуешь, она сама. Да, представляешь? Она сказала, что хочет сделать нашему... За малюку нашему подарок? Ну, она просто, да, она говорит, что я знаю, что вы любите белый цвет, что у вас стиль белый цвет. Да, и вот что мальчик, что вот голубенький, синенький цвет. Ничего себе. И вот хочу сделать вам подарок. Она просто знает, что я постоянно говорю, котики, котики, котик, котик. Спасибо большое. Упаковка одна чего стоит, блин. Ну да, интересно. Прикольно. Все буде Україна, котики, наші котики. І там в інстаграмі, може, там поблагодари, напиши їй ссылку. Клас, спасибо. Подякуєш їй. Спасибо большое. Класний котик, да? Дуже, дуже класно. Клас. Правильно купить? Я думаю, наверное, правильно. Господи. Боишься? Еще 10 раз. Просто боишься то, что я буду тебе колоть. Но если бы мне сестры опытные кололи, мне было больно. Я есть... тебе сейчас так зароблю, что ты просто в шоке будешь. Я тебе сладенько зароблю. Попка начинается. Тобі сюди взагалі кололи взагалі? Ну, так, сюди. Всю попу кололи тобі? Ні, мені кололи, а сюди. Хорошо, все, все, перевертайся. Піпець.
тоже на ноге. Подожди. Да не бійся ти, ёмай. Да ведь болючий. Боже мой. Ну все, мне уже плохо. Сейчас я выровняю камеру. Та ну ж, Ніка, если ты будешь дёргаться, блин, нихера не выйдет, сразу кажу. А на жабу одному тебе не упала. Это пипец. Ты страшнее с этим роды. Да я ж ничего не роблю вообще. Ты боишься просто. Мне ж надо нормально намазать. Стой. Я потихонечку ввожу. Все. Больно? Все? Да. Все, пустий шприц. А так там вроде більше було. Що більше було? Нема все, нема, там не крові, даже нічого нема. На, глянь. Пипец. Бойовий скаперник. Зараз, да, починаю? Да. Він потім. Ну що, я больно роблю? А? Я больно роблю чи ні? Нет. Вот тоже. Вчись у мене. Это какой-то не такой, он не болючий. Я ж тобі казав, що не болючий. Так, был болючий. Ну ти боялася. Так що, друзі, звертайтеся. Якщо вам треба, щоб я вколов, то без проблем уже вколоти. Ну все, пошли спать. Пішли. Вчись, блядь.